Рахунок аваріям з кров'ю і приїздом швидкої у Бердичеві збільшується. На вулиці Котовського, прямісінько на пішохідному переході біля зупинки «Цегельний завод», автівка збила 7-річного хлопчика. Свідки дорожньо-транспортної пригоди розповіли, на зупинці якраз стояло маршрутне таксі. У напрямку Червоної гори лівою смугою прямував ДЕУ «Нексія». Хлопчик, кажуть, вирішивши перетнути проїзну частину, вибіг перед маршруткою. Водій легковика почав гальмувати, та зіткнення все ж таки відбулося. Постраждалого пішохода терміново доправили до міської лікарні. За інформацією лікарів, зараз він перебуває під наглядом фахівців у Житомирі. Винного у цій аварії назвуть експерти, та вже зараз мешканці прилеглих будинків вказують на декількох винуватців. По-перше, людей цікавить, чому зебра стала схожою на невидимку, яку може розпізнати лише той, хто тут мешкає. По-друге, нарікають люди, шматок кріплення, на якому колись виднівся знак «Пішохідний перехід», то ще не сам знак. Його відсутність, судячи зі всього, нікого не бентежить. По-третє, додають, навпроти, біля самої зупинки, відповідний знак є. Але коли там зупиняється автобус, водіям транспорту, що рухається маршрут Том ДЕУ, його не надто видно. І головне, чого не розуміють мешканці, хто свого часу розпорядився розташувати пішохідну зебру саме там, де вона нині знаходиться. Можливо, у правилах дорожнього руху вони не сильні, та сильні у практиці, а вона вже не раз доводила, автобус традиційно зупиняється біля зупинки. До речі, знак про яку відсутній. І зебра опиняється в акурат перед ним. Одразу ж постає питання, якому правилу довіряти більше – переходити дорогу позаду автобуса чи пішохідним переходом. У пам'яті маленького Назара, скоріш за все, чіткіше закарбувалося останнє.